Отож, вітаю усіх. Мене звати Ірина Мусій, я журналістка, дослідниця російської пропаганди, також документаторка воєнних злочинів росіян в Україні. І сьогодні спільно із організацією Ukrainian International Strategy Center у нас буде така коротка лекція по моєму такому невеликому дослідженню про те, як Росія впливає і поширює через які канали свої впливи саме в Баварії в Німеччині, оскільки я протягом певного часу, протягом 4 місяців проживала у Нюрнберзі, то теж мала змогу спостерігати за тим, що плюс-мінус відбувається. І, власне, я думаю, що у вас теж, хто проживає там, теж будуть якісь коментарі, і вам обов'язково є що сказати, так що ви також можете долучатися до розмови, писати свої коментарі у чаті, або вже потім, там, після завершення ці лекції озвучувати голосом. Отож, якщо говорити про те, які ж справді канали, як відбувається вплив Росії в Баварії, ну, в принципі, як і скрізь, якщо зараз ми про це говоримо, то він відбувається на кількох рівнях. Перше, це державні російські медіа, їх дзеркали в Німеччині. Так, вони нікуди не зникли, хоча вони заборонені офіційно. Але саме оці всі сайти дзеркальні, які створюються інші, і існують паралельно, їх є дуже багато, і всі, хто хотів шукати так звану альтернативну точку зору, продовжує їх дивитися, попри тому, що типу, кампанії різні, які борються з пропагандою, або ж навіть всі відповідальні там державні структури, які борються з пропагандою, намагаються ці медіа забороняти, але вони продовжують розвиватись. Також підтримка використання локальних політиків і партій. Ну, якщо ми говоримо, що тут також вплив є альтернативи для Німеччини в Баварії, і про це я згадаю згодом. Релігійні, культурні інститути, організації, як М'яка сила, там, наприклад, та ж сама православна російська церква, яка є в Німеччині, в Баварії, в інших країнах Європи. І культурні інститути – це означає багато різних громадських організацій, фондів, які перереєстровуються для того, наприклад, створюються нові, для того, щоб їх не впізнавали. І, можливо, навіть вони вільно так не висловлюються, що вони там підтримують Росію, вони висловлюються, що вони проти війни, але якогось конкретної підтримки України не висловлюють. Ну і також різні такі теж культурні організації, неурядові російські організації, в принципі, проксі-організації, які також існують і поширюють свій вплив в Баварії, в принципі, і в інших регіонах Німеччини. І якщо говорити про перший, це державні телеканали, якщо говоримо загалом, хотіла би, щоб ви звернули увагу на цю порівняльні таблички, як в Німеччині скільки відсотків людей дивиться, скажімо так, читає ці дзеркальні такі медіа державних каналів, і скільки вже з них також ось тут синє, це позначено, що вони ще діючі, ці дзеркальні канали, і ось тут можна подивитися, скільки серед них з Німеччини їх читають, скільки з інших країн. І ось червоним тут також виділено це відсоток людей з Німеччини, які, ну, це йдеться про канали, які вже, ну, типу, заборонені або, скажімо так, не працюють. Якщо ж говорити за даними Інституту суспільного діалогу, стратегічного діалогу, то більше 10 сайтів дзеркал RT Deutsch контенту доступні через найбільших провайдерів в Німеччині. І деякі нові домени зареєстровані нещодавно, звичайно, для того, щоб уникнути блокування.
І попри те, що ці основні державні канали заборонені, все одно трафік на дзеркальні домени разом може становити приблизно 1/3 від того, що державний канал німецький мав до санкцій. Але користувацька залученість може бути також набагато вищою. Якщо ж говоримо зараз, переходимо до другого питання, саме щодо політичного впливу і яким чином через політичні партії в Баварії Росія поширює свій вплив, російську пропаганду, то, звичайно, що згадаємо про альтернативу для Німеччини, яка має доволі високий вплив в Баварії, хоча не найвищий, звичайно. Звичайно, що на виборах до Ландтагу Баварії у 2023 році партія здобула 14,6% голосів і, відповідно, стала третьою за величиною фракцією в Ландтазі після Християнського соціального союзу і партії «Вільні виборці». І так, вона також в складі Ландтагу має свою парламентську групу і в принципі, наприклад, в міській раді Нюрнберга, штат Нюрнберг, вона не має вже фракції, тому що там треба мінімум 4 члени, які би входили до фракції. Зараз вона вже має 3. І вона має лише 3. І щодо Бундестагу, то альтернатива для Німеччини також стала другою за величиною партії після виборів 25-го року, де вона здобула 152 місця з 630. Це насправді дуже багато. І щодо її впливу і взагалі заяв в Баварії, в регіоні, то тут дуже цікаво, тому що вона має активну антиукраїнську, проросійську позицію, і в січні 25-го року баварське крило альтернативи для Німеччини заявило, що потрібно депортувати всіх біженців, українських біженців, які перебувають в Німеччині, стверджуючи, що в Україні достатньо місця для їхнього розміщення. Окрім виборів, які вже відбулися, альтернатива для Німеччини здобула свій вплив. Наближаються вже місцеві вибори, які є дуже цікавими, і точно неодноразово можна буде спостерігати, як Росія створює нові кампанії, залучає ботів в соцмережах і не тільки, як через політичні партії також просуваються ці всі російські наративи і така антиукраїнська позиція. Місцеві вибори відбудуться 8 березня 26-го року. І коли, наприклад, я ще пам'ятаю, була в Нюрнберзі, то ще в серпні я помітила, що вже з'являлися оці білборди до виборів партії Die Linke. Я так пам'ятаю, що 2 таких я побачила, по-моєму, місці, якщо не помиляюсь. І, тобто, всі вже партії поступово починають працювати над тим, щоб, скажімо так, залучати виборців. Вони також запрошують нових людей до своїх партій. І, звичайно, місцеві вибори – це в основному якраз оці такі регіональні питання, комунальні питання, соціальні питання. І на цих питаннях теж політики вже там займаються популізмом і використовують їх для своїх маніпуляцій. Альтернатива для Німеччини вже оголошує, що буде виставляти своїх кандидатів на різних рівнях. Там, наприклад, в окрузі Мігсбах буде виставляти кандидатів на різних рівнях. В районі Байрот також вже висунула кандидата на майстер. І кандидатів також буде для міських рад, також буде висувати. Власне, якщо говорити ще раз про останні заяви, то перше, яке я вже згадувала, це виселення, депортація українських біженців. І тут одне з питання, навколо дуже багато якого було розмов, зокрема про скасування соціальної допомоги Bürgergeld для українців. І йдеться про те, щоб всі, наприклад, хто там прибув після певної дати, 1 квітня 25-го року, і про це не тільки говорила АФД, я про це згодом скажу, щоб вони більше не отримували цю соціальну допомогу, а отримували лише
менш щедрі такі виплати. Ну і також йдеться про те, що українські біженці взагалі повинні якби повернутися до України, бо в Україні, мовляв, є достатньо місця для того, щоб проживати. Також останні заяви стосуються відновлення імпорту дешевого газу з Росії, скасування санкцій. Наприклад, Оскар Ліп, представник ФД в Баварському Ландтазі, в лютому 25-го року запросив до обговорення в парламенті заяву, яка вимагає того, щоб після війни скасувати санкції проти Росії, відновити поставки газу, ну і, звичайно, щоб знизити енергетичні витрати у Баварії, які виникли через високі ціни і санкції. І стандартне питання, яке АФД поширює не лише, ну, взагалі, Баварії, а в інших, загалом по всій Німеччині, це така антимігрантська риторика або ремігрейшн. Це йдеться якраз про те, щоб повернути, ну, типу, про процес масивної міграції, про те, щоб повернути частину мігрантів і встановити жорсткіший контроль над тим, щоб коли люди приїжджають там до країни, коли приїжджають нові мігранти. Ну, взагалі, в цю політику реміграції це така величезна в програмі АФД, скажімо так, частина, на яку вона опирається, і завдяки якій вона має велику підтримку серед виборців. Ну і це стосується не лише українців, а загалом стосується мігрантів, але в тому числі. Якщо ж говорити про цю партію, ультраправу партію АФД, і ще одну партію, не так давно утворену партію Сари Вагенрехт, це вона виросла з партії Die Linke, то цікавий факт, який мені вдалося проаналізувати і знайти, це, що ті члени партії мали відношення до в'язниці Штазі і були вірними Радянському Союзу. Ну, тобто тепер не дивно, якщо є такий історичний зв'язок, чому ці партії, ці лідерки так активно захищають Росію і фактично є ретрансляторами Росії в Німеччині. Наприклад, в лавах АФД було виявлено, що не менше 34 колишніх штатних співробітників Штазі. Відомий випадок Енріко Комінг, депутат Бундестагу з АФД, який служив в спецпідрозділі Фелікс Дізрузинський, воєнізована частина Штазі. Ну і також партія Сара, яка виросла з середовища Die Linke, вона також має серед своїх там 800 приблизно 40 членів, принаймні 5 осіб з підтвердженим минулим в структурах Штазі. Це дослідження коректів, яке також займається аналізом протидії дезінформації у Німеччині, зокрема і в Баварії. Ну, якщо говорити взагалі, що ж таке в'язниця Штазі, я думаю, що ви знаєте, але я нагадаю, це в'язниця Міністерства державної безпеки Німецької Демократичної Республіки під керівництвом Вільгельма Цайсера, і вона була створена, звичайно, що за образом радянського НДБ 8 лютого 50-го року. За часів Холодної війни вважалася однією з найсильніших спецслужб в світі, звичайно, що поруч з КДБ і ЦРУ. І аж до 90-го року міністерство щільно співпрацювало з КДБ, але незважаючи на це, вже після розпаду навіть Радянського Союзу вони все одно продовжували працювати і велися такі різні оперативні розробки, тому і не дивно, що зараз ті, хто мали відношення до Штазі і до взагалі Міністерства державної безпеки Німецької Демократичної Республіки просувають російські наративи і входять до проросійських партій. І так, Міністерство державної безпеки старанно контролювало поведінку громадян Східної Німеччини, і взагалі дехто навіть, коли аналізував роботу і Штазі, і загалом Міністерства державної безпеки, то вказували про те, що якщо в Радянському Союзі один інформатор там припадав на 640 громадян, то в Німеччині, в Німецькій Демократичній Республіці, маю на увазі, 1 на 27 громадян. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки величезним був вплив.
Важливими також каналами, ретрансляторами російської пропаганди і впливу є релігійні інститути, культурні інститути в Німеччині. І якщо ми говоримо про релігійні, то йдеться про Російську православну церкву Московського патріархату як м'яка сила Кремля, хоча я би і назвала її агресивною, насправді, тому що саме в цих церквах не приховуються симпатії до Росії, і там немає цього такого, знаєте, лавіювання, як деяких, наприклад, культурних чи громадських організацій. Якщо ж говорити про взагалі вплив церкви в Баварії, то ця церква має 14 парафій в Баварії, і зокрема, наприклад, у Мюнхені є активні там російські православні парафії, які не лише займаються релігійними питаннями, а звичайно, що як і при будь-якій церкві є там якісь збираються російськомовні громади російські, вони там якісь проводять культурні заходи, просувають свої наративи. Ну і цікаво, що в Мюнхені на 25-й рік також якби були офіційні анонси про будівництво дерев'яної церкви ще однієї в Мюнхені, і, в принципі, не знаю, чи зараз мені не вдалося знайти інформацію, на якому етапі будівництво цієї церкви, але з останнього, що мені вдалося знайти, що все-таки вона буде там. Ну і також в Нюрнберзі, звичайно, що є церква там на Ландвасері, тобто там, де проживають в основному росіяни. І, на жаль, українські біженці є дуже такою цільовою і вразливою групою цієї церкви, тому що, ну, по-перше, з того, що мені вдалося дізнатися, самі представники цієї церкви можуть ходити і запрошувати українців, ну, типу, наприклад, російськомовних українців, да, там йти в православну церкву, українцям знайти свою церкву дуже складно розібратися, і тому це також цільова група і вплив. Цікаво, що якщо ми говоримо ще про релігію і її вплив, то окрім Російської православної церкви, є інші церкви, які також називаються православними. З приставкою може бути десь там далеко, знаєте, велика така довга назва, що вона саме російська або там мати відношення до Росії. І люди насправді можуть і не знати, просто думати, що це православна церква, така, в яку вони там ходили російською, але якщо вона для всіх, не тільки для росіян, то хто не розбирається, буде думати, що це от місце, тобто і бачити це місце як місце, куди люди можуть прийти на службу. Цікаво щодо церков, їхнього розміщення. Насправді, єдиного якогось такого великого дослідження про те, де саме будуються ці церкви і наскільки це пов'язано з впливом Росії, з російською розвідкою, немає. Але, наприклад, агенція Мольфар дослідила розташування московських храмів в 11 країнах Європи і з'ясувала, що багато з них розмістилися біля стратегічних об'єктів. Тобто йдеться про військові бази, аеропорти, ядерні об'єкти. І в Німеччині розташовані російські храми поблизу, зокрема в Баварії, американських військових баз. Там база Графенвер і Вільзек, в Гесені, Візбаден, Дармштадт. І окрім Мольфару, також деякі інші міжнародні аналітики відзначають, що, в принципі, радіус може бути розміщення цих церков 20-30 кілометрів від цих об'єктів. Ну, якщо загалом говорити про цей такий стратегічний вплив і про те, що це не просто релігійні інституції, це не просто інституції для вірян, які об'єднують громаду, а це також такі собі осередки можуть бути шпигунської діяльності, то, може, ви всі пам'ятаєте розслідування про Швецію, коли в одному також там з населених пунктів з'ясували, теж була російська церква, недалеко теж від військової бази, і потім було проведено розслідування, бо там якісь були підозрілі дії на території, і про це всі писали медіа, що там, що це не просто була собі церква,
що це була реально розвідувальна діяльність, прям чуть не ціла шпигунська мережа. Про російські організації я хочу згадати окремо. Ну, власне, не буду зараз усіх перераховувати в Європі, тому що ми будемо говорити теж про Баварію, але в Європі зараз досі ще на 2023 рік діяло близько 44 російських центри науки і культури, які ще тоді функціонували під егідою Агентства Россотрудничества. Це така офіційна структура Міністерства закордонних справ Росії. Попри те, що влітку 22-го року Євросоюз ввів санкції проти цього ж сотрудничества, розпівробітництва, деякі організації продовжують працювати. Інші організації, з них фонд «Русский мир», який також має понад 258 локацій у світі, і Європейський Союз також ввів санкції проти фонду, але якщо офіційного немає зараз фінансування фондом російських організацій, то це не означає, що не відбувається неофіційне. Також є ще один фонд Горчакова, який так само тісно пов'язаний з, скажімо так, з структурами офіційними державними російськими, і який також фінансує культурні російські центри. Якщо ж говорити про культурну дипломатію в Німеччині, то тут я показувала теж цю табличку, коли був офлайн-захід у Нюрнберзі. Тут ми бачимо дуже великі, дуже різні організації, починаючи від культурних центрів, закінчуючи різними домами, там Дім Чайковського і так далі. Основні це з них фонд «Русский мир», Рада співвітчизників, ну і посольство Росії, звичайно, Російський дім. Ну і тут є, от, наприклад, Російсько-німецький культурний центр, зокрема, це той центр, який знаходиться у Нюрнберзі і є дуже впливовим. Російський дім в Берліні також це один з найбільших центрів в Європі. Німецькі ЗМІ взагалі описували центр як палац пропаганди, і навіть прокуратура проти нього розпочала справу за порушення санкцій, а попри те, що рахунки також російського дому заблоковані, все одно організація продовжує роботу. Ну і якщо ми говоримо про саме, наприклад, Баварію, то тут є теж дуже багато організацій. Я думаю, що якщо тут теж є представники українських організацій, які дуже добре знають, може навіть більше, я впевнена, за мене, як вони функціонують. І туди входять і різні російськомовні клуби, які можуть залучати українців, і бібліотеки, російські бібліотеки, і просто організації, які типу захищають там, ну, типу, просувають, захищають російську культуру. І от цей саме в Нюрнберзі, цей російський німецький культурний центр є одним з найбільших. І якось я гуляла на Ландвасері, зайшла, зробила пару фото, хотіла потрапити всередину, але там було закрито. Ну, в мене, поділюся таким досвідом, була ідея зайти і вдати, що я там російськомовна українка, я приїхала, от шукаю середовище російськомовних. Ну, але моя українська настільки не може бути російською, що зразу було б зрозуміло, що я западенка, скажімо так, напевно. Ну, якщо говорити про цей культурний центр, то він отримує фінансування як і в інших землях, як і в інших країнах, як такі російські центри, не лише з Росії, так, наприклад, а й також від місцевих рад. Зокрема, в Нюрнберзі було фінансування центру і після повномасштабного вторгнення, і вже потім в 24-му році це 124 тисячі євро, а в 25-му вже, звичайно, що, на щастя, набагато менше, 53 тисячі євро. Ну і дехто теж з дослідників, журналістів говорить, що взагалі
Щодо російського фонду і цього фінансування, «Руський мір», від російського фонду «Руський мір», то Нюрнберзький центр міг отримувати від 30 до 35 тисяч євро. Що ж до основних наративів, які також поширені в Баварії, і вони обов'язково, ну, типу, мають вплив і матимуть вплив у зв'язку із цими виборами, хоча, як я вже згадувала, це вибори місцеві. Ну, це стандартні наративи, як НАТО, Захід агресор, Росія жертва обґрунтування війни, що Росія намагалася, ну, типу, превентивний так званий удар зробити, так. Ну і Україна, звичайно, що маріонетка Заходу. Друге – це денацифікація, риторика щодо України, що в Україні нацисти. І я також була пам'ятаю, на фестивалі культур у Нюрнберзі, і там були різні намети культурних організацій, правозахисних організацій. Була одна організація, це навіть не організація, такий лівий блок, куди входить комплекс організацій. І в них якраз були оці поширені книги, в яких російських пропагандистів про те, що, зокрема, з такими ж назвами, що Бандера нацист, в Україні нацизм, ну і так далі. Економічні і енергетичні санкції шкодять Європі більше, ніж Росії. Ну, мені здається, що зараз вже якби в це менше вірять, але все одно багато людей, для них дуже важливі ці питання, тому що, ну, це економіка, це гроші, тому люди все ще продовжують це вірити, і Росія все ще це використовує. Ну, і підтримка, звичайно, що просування ФД. І це відбувається таким чином, що дискредитують мейнстрім, якісь популярні партії, підривають певні там, ну, антисистемні настрої. Довіряй не ЗМІ альтернативним каналам. Це дуже теж поширена річ, яку роблять російські пропагандисти. Тобто вони часто ці так звані альтернативні канали називають себе незалежними, говорять про те, що вони поширюють правду про те, що відбувається. І для людей, на жаль, хто не розрізняє там фейк від правди, дезінформацію, легко повірити в ці історії. Конспірологічні теорії щодо вакцин, теорії змови, це все теж стосовно, наприклад, там, щодо вакцин, щодо COVID-19, це теж поширювали і створювали ці всі антивакцинаторські настрої теж російські пропагандисти. І от якщо говорити про російську пропаганду і про те, наскільки вона маніпулює питанням щодо українських біженців в Європі, щодо української діаспори, то це взагалі дуже окреме таке велике поле для роботи, щоб це питання дослідити. Його дослідити складно, але я знайшла певну, ну, інформацію і проаналізувала, якою хочу з вами поділитись. Ну, якщо говорити про Баварію, то тут, ну, відбувається так само, як і, мабуть, скрізь, інструменталізація образу біженців дезінформації. Тобто є оці фейки, маніпулятивні історії про українських біженців в Німеччині, які зловживають соціальною допомогою, або які можуть бути агресивні, можуть бути причетні до якихось злочинів чи тому подібне. Ну, якщо щодо другого, це не є настільки поширена історія, то щодо першого, це дуже добре працює, і партії на місцевих виборах, такі проросійські партії, вони вже, ну, будуть продовжувати використовувати цю риторику, і вони це робили постійно, і зараз це роблять. В Баварії, наприклад, фокус на економічному навантаженні і соціальній конкуренції. Тобто тут відбуваються, ну, завжди такі відчутні політичні дебати про витрати і соціальне забезпечення. І, звичайно, що прокремлівські наративи, вони підкреслюють переваги для біженців і нечесне використання ресурсів, і те, що
місцевим жителям, там, німцям доводиться працювати, платити податки, щоб утримувати українських біженців, а українські біженці там ці також не працюють і ці кошти використовують з якоюсь своєю певною, типу, нечесною метою. І якщо говорити про реальні проблеми, то вони, звичайно, що є. Наприклад, у зв'язку з з тим, як працює складно система в Німеччині, ви це самі знаєте, бюрократичні ці всі моменти, є тиск на місцеве житлове забезпечення, відчуваючи справді дефіцит житла і черги в містах, там, і, зокрема, фіксують перевищення квот щодо розташування, розміщення кількості біженців. І були навіть такі скандали, зокрема, в одному з міст в районі Пасау мер відмовився реєструвати нових біженців через навантаження, як він це пояснив, на садочки і школи у 2024 році. Але він не може це рішення приймати, звичайно, що одноосібно. На федеральному рівні почали на нього, ну, типу, тиснути, і навіть було дисциплінарне провадження щодо його дій. Зрештою, ну, типу, якби він залишився на посаді, але було багато-багато щодо навколо цього така, ну, скандальна була історія. І через це все також відбувається фінансовий тиск на місцеві бюджети через такий перерозподіл витрат і скорочення федеральної підтримки. Тому в 2023-2025 році відбулися значні зміни в фінансуванні витрат на біженців, зокрема, були також рішення там федерального рівня скоротити чи змінити механізми допомоги у зв'язку із тим, що великі навантаження лягають на землі і муніципалітети. Ще один це такий політичний фактор дуже важливий, це що загалом політична структура Баварії потужна роль консервативних сил, і, зокрема, Християнсько-соціальний союз, яка є така регіональна, але історично домінуюча партія в регіоні. І ці меседжі, звичайно, що навіть якщо ці меседжі вони мають сенс, тому що, ну, на регіональному рівні, то вони дуже часто підсилюються і набувають таких радикальних форм радикальними правими, АФД і іншими групами, які, ну, підтримують Росію. Також впливу на цю всю ситуацію загострює цю всю ситуацію місцеві інциденти і проблеми, звичайно, що в прийомі біженців. Це призводить до протестів, місцевих конфліктів. От, наприклад, місто Регенсбург приймає також майже вдвічі більше біженців, ніж повинно було б, згідно з офіційними квотами, і це створює додатковий тиск на місцеві соціальні служби і фінанси. І одне з цих питань, про яке всі говорять, і зараз його будуть піднімати також на виборах, це питання про те, хто платить за розміщення українських біженців в Німеччині. Тому що не всі розуміють цей механізм, і проблема є, вона полягає в тому, що місто спочатку платить за розміщення і утримання біженців, а потім держава чи регіон має компенсувати. Але міста говорять про те, що компенсації часто можуть бути недостатніми або повільними. Наприклад, в Мюнхені найбільшою неоплаченою статтею є витрати на будівництво житлових приміщень, зокрема для біженців. Як йдеться в одній із публікацій в місцевому медіа, тут взагалі мова йде про питання щодо 36 мільйонів євро. І ще одне питання, це питання, яке не стосується насправді самих біженців, що вони у чомусь винні, а дуже складних процесів бюрократії між усіма установами. І про це говорять деякі партії, зокрема і Зелені, наприклад. Але пересічній людині найпростіше звинуватити найвразливого і висловити якісь претензії, що вас забагато, вас немає де дівати, повертайтесь до України і так далі. Те ж саме роблять і деякі політики. Ще одна новина про те, що навесні 25-го року близько 900 українських біженців виселили з готелів,
в Мюнхені, бо їх перебування коштувало державі дуже дорого. І відкрили новий центр, Анкер-центр, для отримання біженців, який спільно фінансує Федеральна земля Баварія і Мюнхен. Ці соціальні виклики політики використовують у своїх популістичних гаслах. На жаль, це працює. Це працює в усьому світі. І цим займаються не лише там праві політики, а ті, кого в певному сенсі вважають цілком притомними, такими, що мають чіткі програми, наприклад, і їх достатньо підтримує населення. Тобто, наприклад, в серпні 25-го року прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер заявив в інтерв'ю німецькому мовнику, що українці в Німеччині більше не повинні отримувати ці соціальні виплати, а менші виплати відповідно до закону для шукачів притулку. І він висловив це не лише щодо новоприбулих, а взагалі щодо всіх, незалежно від дати прибуття. І його позиція чітко задає ті рамки, що зображення українських біженців не лише як таких, хто має право на допомогу, а й як таких, що може користуватись цими соціальними перевагами, не працюючи достатньо, як звичайні німці. Таким чином формується оцей якраз образ біженця, який отримує, але не віддає, не працює, зловживає. Що ж до такої популістичної заяви, то це лише політична, вона має лише політичну таку, може збільшувати політичний актив і вплив, але вона не має ніякої юридичної сили, тому що виплати взагалі українським біженцям і загалом ця вся політика, що стосується мігрантів-біженців, регулюється федеральними законами. І ніяким чином будь-які зміни цих законів може ухвалити Бундестаг і федеральний уряд. Тому Маркус Зьодер, як би він не хотів, все, що він може, це займатися політичними заявами наразі. Ще один із видів, як українська діаспора розглядається як ключова цільова аудиторія російського впливу, російської пропаганди, це те, що відбувається залучення українців, української діаспори до спільних заходів з російськими організаціями і створення можливостей інтеграції. На перший погляд, нічого в цьому такого. Навпаки, здається, що це дуже такі, знаєте, ще одні можливості, безкоштовні, і це дуже важливо для того, щоб люди знайшли своє оточення, інтегрувались, не почувалося самотньо в іншій країні. Але насправді це працює і в іншу сторону. Тому що один із центрів, про який я вже згадувала, цей російсько-німецький культурний центр, також заявляє в себе на сайті про підтримку українських біженців, про спільні якісь заходи, про вивчення російської мови. Чи шкодять українські біженці на ці курси, і вчать там російську мову, я не знаю. Тому я не буду про це казати, але те, що вони цю таку підтримку біженцям, і будь-яку іншу типу гуманітарну, вони це пропагують, це правда. Але є інші організації, які позиціонують себе як антипутінські, тільки що не факт, що вони насправді такими є, і тут теж варто бути дуже обережними. Наприклад, оці вільні росіяни, Free Russians, об'єднує російських емігрантів, які виступають проти війни, підтримують Україну. Вони також надають допомогу українським біженцям, організовують акції протесту проти путінського режиму. І російські німці, також ця група активно може бути залучена до інтеграційних програм для українських біженців в Баварії, зокрема в Нюрнберзі і Регенсбурзі, але по факту російські німці якраз є цільовою групою для АФД, і вони намагаються їх активно залучити. Російські німці – це одна з найбільших груп, яка підтримує альтернативу для Німеччини на виборах. Тому саме, наприклад, в східній Німеччині, де російських німців, по суті, найбільше,
найбільший вплив альтернативи для Німеччини. Тому тут треба бути дуже обережними щодо цих заходів, бо вони можуть ну, мати і часто мають зовсім іншу мету. Якщо ж говорити про ще один, взагалі про канали поширення російської пропаганди, російського впливу в Баварії і загалом, то я хочу звернути увагу окремо на соціальні мережі, тому що це якраз місце, де створюються різні івенти, потім протести, де працюють цілі ботоферми. І якщо про сайти вже було багато розмов і дуже багато різних кампаній про те, що були сайти двійники відомих медіа, які також писали про, ну, типу, поширювали російські наративи. Ще дуже багато німецьких сайтів, ну, створювалося так званих німецьких сайтів, да, які російською мовою теж поширювали інформацію німецькою, але насправді були, ну, теж поширювали російські наративи. То якщо говорити про ботоферми, то, наприклад, в Фейсбуці група, може, ви знаєте цю групу, Frieden mit Russland, і частково ці групи адмініструються із-за кордону, потім ще одна група Stop Waffen Lieferungen ND України. Вибачте, якщо я неправильно прочитала. Кілька груп пов'язані також з кампаніями АФД-активістів, але там працюють і російські тролі. Про це також фіксували дослідники. Телеграм-канали News aus Russland, Donbass Insider також розганяють контент, а потім цитують в Фейсбук-групах німецькою. Локальні групи, наприклад, Occupation München. Можна побачити також аккаунти, які просувають російську пропаганду, там теги, наприклад, НАТО-тролі і так далі. Цікаво, що боти поширюють онлайн ті гасла, які потім вже прихильники Росії використовують під час реальних акцій протесту. Тобто там, наприклад, там, не знаю, Frieden mit Russland, чи якісь інші, чи там Німеччина і Росія там і мир, чи щось таке. Тобто вони всі працюють, ці пропагандисти, на кількох рівнях, і це ж не лише онлайн, а й офлайн. Ознаки російських ботів в соціальних мережах в Баварії взагалі фіксують дослідники такі, наприклад, Atlantic Council, такі ознаки, як те, що ботоферми маскують акаунти під типових німців, тобто імена типу Анна Мюллер, Петер Браун, але часто це фото якісь стокові або згенеровані штучним інтелектом. Найчастіше використовують також нікнейми в соцмережах, поширені німецькі ці прості якісь прізвища: Анна, Юля, Пітер, Томас, Мюллер, або ніки з цифрами, там Клаус 1975, Марія 2020. Звичайно, що висока частота дописів цих ботів є з емоційним забарвленнями, тегами про мир з Росією. Це може бути ламана німецька, посилання на ті ж дзеркальні сайти державних російських медіа, на Спутник або на інші російські сайти. Це може бути навіть ціла історія з мемами з однаковим дизайном в різних спільнотах. Тому вони працюють абсолютно на всіх фронтах. І, в принципі, я вже дійшла до завершення. Єдине, що хочу у вас запитати, чи вас цікавить там тестове завдання? Це просто там 2 сайти. Я хотіла, щоб там ви відповіли на кілька запитань, я можу скинути в чат. Так, цікавить. Добре, тоді я зараз
Ой, зроблю паузу. Зараз я скажу, що робити. Надішлю. Та можемо, ну, типу, можемо вже завершувати нашу зустріч, або якщо ви хочете, ще можете на завершення поділитися вашими питаннями, пропозиціями, спостереженнями. Дякую, Максиме. Вам теж гарного, безпечного вечора. Ну, якщо питань немає, то дякую всім, що були присутні. Я додам швидко ще в кінці, що це взагалі аналітичне коротке моє дослідження було про російський вплив в Баварії якби в рамках мого такого короткого навчального курсу Disinformation Booster Academy, яке організоване громадською організацією Common Sense Communications із співпраці з Deutsche Gesellschaft. Тому так, дякую, що знайшли час, приєдналися і бажаю вам теж гарного і мирного вечора. І продовжуємо працювати над боротися з російською пропагандою, з російськими впливами. Була рада всіх бачити, кого знаю, кого ні, рада познайомитись. Бережіть себе, усім гарного вечора.